Венеція у Хмельницькому. Обласний художній музей зустрічає гостей на 5-му фестивалі «Арт-колаж», який цьогоріч вирішили присвятити унікальному місту на воді. І неспроста, бо саме у будівлі, де нині оселився музей, колись був готель із назвою «Венеція». Тож тепер побачити місто, яке століттями манить туристів з усіх усюд, можна одразу на 3 експозиціях. Першу розмістили у музеї-студії фотомистецтва. Там представили роботи фотохудожника Сергія Чеха із Одеси. Венеція настільки різнообразний міст, що її знімати можна постійно. І кожен раз це буде нова історія, кожен раз вона буде давати якийсь новий нюанс, якусь нову картинку, яка буде унікальна і яка буде существувати тільки зараз, в цей момент. Роботи Сергія Чеха особливі, поза як для них він використовує техніку срібного друку. А ще додає, на своїх світлинах хотів показати це туристичне місто без прикрас, таким, як його бачать місцеві жителі. Ми привикли Венецію осознавати як туристичний міст, як відкритку. А ведь на самом деле это абсолютно живой город, в котором живут люди, у которых есть свои вопросы, проблемы. И я хотел показать вот этот не туристический, а живой, настоящий город. Продовжили фестиваль уже в художньому музеї. У одному із залів там розмістили роботи ще одного фотохудожника. Олександр Харват з Рівного виставляється у Хмельницькому вже не вперше. Цього разу привіз світлини, зроблені на венеційських карнавалах у 2013 та 2017 роках. Венеціанський карнавал – це особливий стан всієї Венеції. В цей час в Венеції приїздить дуже багато людей, і як фотографів, художників, просто туристів, і людей, ті, що ходять в масках, вони з'їжджають зі всього світу, там мільйони туристів. Карнавал – це особлива подія, бо тоді люди у розкішних костюмах та масках цілими днями стоять на вулиці, аби показати себе, і залюбки позують для камер, розповідає фотохудожник. А ще додає, декого з героїв своїх світлин йому вдалося знайти в соціальних мережах і навіть надіслати їм їхні фото. Вони самі роздають візитки, і, звичайно, декому з них, кого я потім пізнав по візитці, ідентифікував, їм ці світлини по електронній пошті надсилав. У залі навпроти – це ж саме місто, але кілька століть тому буденне життя венеційців можна роздивитись на офортах італійського художника 18 століття Антоніо Каналетто. Для його живописних робіт характерна така, знаєте, феєричність. А ми представляємо графіку, а в графіці він зовсім інший. Тобто він проявляє себе, якийсь інший бік своєї творчості. Це просте життя, буденне. Ми ніби привідкриваємо вікно у Венецію 18 століття. До слова, на відкритті мистецького фестивалю можна було зустріти й справжніх італійців. Ось філолог та перекладач Марко приїхав до Хмельницького як волонтер. У одній із мовних шкіл міста він навчає людей італійською і сам же хоче підтягнути свою російську. Запевняє, був просто в захваті, дізнавшись, що в такому далекому від його рідної країни місті зможе побачити оригінальні роботи знаного в Італії митця. Коли я дізнався, що у вашому місті буде виставка, присвячена Каналетто, я був, м'яко кажучи, здивований, але я щасливий бути тут. І більш того, я хочу почути враження українців від творчості Каналетто, від венеційських пейзажів та італійської культури. Мені це дійсно цікаво, бо у нас цей митець дуже відомий. Випадково потрапив на арт-колаж інший італієць. Мікі Фурлана, продакшн-менеджера з Мілану, занесло до Хмельницького вітрами кохання. Іноземець запевняє, усе те, що зображено і на графічних роботах Каналетто, і на світлинах Сергія Чеха та Олександра Харвата, йому дуже близьке. Хмельницький дуже гарний, хоч це й маленьке місто, але дуже красиве. А мої враження від цих картин і усього, що відбувається навколо, надзвичайні. Бо я дуже люблю Венецію. Я там народився, хоч нині живу в Мілані. Триватиме фестиваль «Арт-колаж» ще й в суботу. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.